Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами буде заняття з розвитку мовлення. Сьогодні до нас прийшли гості – ведмедик Мишко і лялька Оленка. Вони хочуть з вами поговорити і запитати щось у вас про ваше життя. Але спочатку ось ведмедик хоче мені щось сказати. Ой, дітки, ведмедик просить, щоб ви відгадали загадки. Вмієте відгадувати? Тоді давайте починати. Я саджу ось тут ведмедика, він теж буде уважно слухати. Б'є рука його і палка. Та нікому, бач, не жалко. Та що ж б'ють його, мій друже? Б'ють, бо він надутий дуже. Як ви вважаєте, про що загадка? Так, діти, правильно, це загадка про м'яч. М'ячі бувають великі і маленькі, круглої форми, різного кольору. А як м'ячиком граються, ви знаєте, пам'ятаєте? Так, діти, м'ячик можна катати, можна кидати, він підстрибує. Добре, молодці! Слухайте наступну загадку уважно. Б'ють, люблять мене, поважають. Та б'ють мене, коли грають. Діти, здогадалися, про що це загадка, про яку іграшку? Подивіться уважно, на столі вона стоїть. Так, молодці, дітки, це барабан. Дивіться, який красивий є у нас барабан. А давайте з вами пограємо на барабані, покажемо, як грають на барабані. Я його ось тут ставлю. Зігнули кулачки. Залишили одні вказівні палочки, пальчики і пограємо на барабані. Молодці, дітки! А слухайте наступну загадку. Шерсть гладенька і м'якенька, спинка гнеться, хвостик в'ється, тільки лапки цап-царапки. Ану, знайдіть, будь ласка, відповідь на цю загадку. Так, діти, це... Котик, подивіться, який у нього хвостик, який він пухнастенький такий, м'якенький. Я сподіваюся, у вас вдома є і справжні котики, так? І ви знаєте, як вони виглядають. Молодці, дітки, ви відгадали всі загадки, які нам приготував ведмедик. А скажіть, будь ласка, а як же називається все це одним словом? Подивіться, крім тих відгадок на загадки, у нас стоїть... Багато інших предметів на столі і на полиці позаду мене. Скажіть, будь ласка, як же називається все це одним словом? Так, дітки, молодці, правильно. Це все одним словом називається іграшки. Давайте повторимо ще раз це слово. Іграшки. Діти, а ви пам'ятаєте, що з ведмедиком прийшла і лялька Оленка? А вона просить розповісти... Про те, що є у нас в групі в дитячому садочку. Діти, ось ми з вами і знаходимося в групі. Перше, куди ми зайшли з вами, це роздягальня. В роздягальні є шафи для одягу та лави, на які дітки сідають і роздягаються. А зараз ми з вами знаходимося у груповій кімнаті, там, де дітки граються і займаються. У груповій кімнаті стоять столи, стільчики, шафи з іграшками. Ми з вами зайшли до спальні. Подивіться уважно і скажіть, а що ж стоїть у нас в спальні? Скажіть нашій Оленці. Так, діти, в спальні стоять ліжка. Ми з вами зайшли до умивальної кімнати, в якій знаходяться обов'язково шафи для рушничків, куди діти вішають свої рушнички, бо у кожної дитини повинен бути окремий рушничок. Діти, ви пам'ятаєте, що перед тим, як витерти ручки, треба їх обов'язково помити, тому у ванній кімнаті є умивальники, де діти миють ручки. Це називається все... Це називається сантехніка. Дітки, ми з вами провели екскурсію групою, де побачили шафи для одягу, шафи для рушничків, столи, стільці, ліжка.
І все це одним словом називається меблі. Повторіть, будь ласка, меблі. Ми закріпили сьогодні з вами узагальнюючі слова іграшки та меблі. Я сподіваюсь, вам наше заняття сподобалося. До нових зустрічей, до побачення!